Пане Павло, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Я особисто не уявляю, як можна жити в цих умовах, але люди там є цивільні. Скільки теоретично їх там може ще лишатись? Вчора я в своєму виступі, і коли ставилось це питання, сказав, і я сьогодні ці слова підтверджую, що всі люди, які мали бажання до настання найбільш гарячішого пекла, яке наразі є в Соледарі, виїхали, і їм було надано таку можливість, не просто надано можливість, а забезпечено і транспортом, і виїздом, тобто по схемі нашої евакуації, яка функціонує і діє, з подальшою евакуацією або всередину області, або за межі області. Станом на зараз ми зібрали дані, і я сам просто з урахуванням того, що зараз Соледар є найзапекліше місто, але скільки ж саме в самому місті, де точаться бої, перебуває людей. Станом на зараз там перебуває 523 особи, тобто ті, які наразі лишаються в місті. Не буде коректним, якщо я скажу, що вони зараз, саме зараз, вони не хочуть виїхати, але, знаєте, тут виключно людський фактор, коли можна спробувати звинувачувати будь-кого, але їм ми максимально сприяємо тому, щоб людей вивезти. Зараз, якщо ситуація зміниться, я в цьому впевнений, на краще, то робота з людьми, навіть з тією найменшою кількістю, яка лишилась, вона буде продовжена. Але я не виключаю, що люди, які перебували до цього під постійним вогнем, вони і після того, як всі атаки будуть відбиті і ворог буде знищений, вони знову ж таки відмовляться виїжджати. Але цифра мінімальна, але станом на зараз лишається. Це а от з цих півтисячі людей хтось звертався от зараз, коли активно, ну максимально активно, ну по суті пекло стало в Соледарі, хтось з них звертався до вас, вивезіть нас прямо зараз? Зараз бажаючі є. Ми це отримуємо з різних джерел, сам на зараз такі бажаючі є. Але її просто нереально провести цю евакуацію. І ми повинні розуміти і не тільки тих, кого можна евакуйовувати звідти, а й ті, хто будуть проводити її, тому що це один-два автомобілі, їх рух. Я дуже добре розумію, як працює і артилерія ворога, як вона наводиться, коли ми, перебуваючи в Бахмуті, можемо на відстані там кілометр на кілометр спостерігати за допомогою спеціальних пристроїв до 100 безпілотних літальних апаратів, дронів противника. І так само ми розуміємо, що над Соледаром вони будуть також працюють і будуть знищувати все. Тим більше ми повинні розуміти, що категорія тих осіб, пан Череватий про це казав, і ви також, я цілком з цим погоджуюсь, це чисті вбивці, і розраховувати, що щось зупинить цих людей, що це цивільні, військові, їм байдуже, головне нищити все на своєму шляху. Тому ми повернемося до цього, але... За яких умов може початися евакуація, хоча б точкова? За умов, як тільки я буду розуміти, що принаймні можливо туди заїхати спеціальним транспортом і звідти виїхати. Ризик це не зніметь, але принаймні буде великий шанс на успіх цієї операції. Тому що я від початку, надаючи доручення і очільнику місцевої адміністрації, також несу відповідальність не тільки, повторюсь, за тих, кого евакуюють, а й хто евакуює. Пряме влучання, яка б не була броньована капсула або 120-ї міни, або 152-го калібру, який там постійно працює, не врятує жодна броньована техніка, на якій проводиться евакуація. А скажіть, будь ласка, що це за люди? Ну, я маю на увазі, що це за категорії громадян і чи є там діти? Бо ми, пам'ятаєте, ми з вами говорили про Бахмут, і ми говорили, що навіть попри обстріли залишались родини з дітьми в Бахмуті. Як в Соледарі? Про дітей наразі я згодом надам інформацію, вона не буде точно. У мене немає інформації, що там є діти саме в Соледарі, а категорія 50+ наразі там лишились, і люди похилого.
Пенсіонери, ну це знову ж таки, це те, про що ми з вами завжди говоримо, що цим людям виїхати і покинути домівки морально виходить найважче, певно. Скажіть, будь ласка, щодо умов проживання, зрозуміло, що коли ти під постійним вогнем, там не думаєш про якийсь комфорт, але менше з тим. Чи є в людей якийсь запас продуктів? Можливо, ви готували, знаючи, що буде загострення, можливо, готували якось людей до цього? Запас продуктів, запас дров і так далі? Запас харчування, металеві печі, дрова, вони були роздані і все максимально накопичено було, навіть з надлишками. Я знаю, як ситуація ця відбувалась до Нового року, тобто там, коли можливо було, і особисто начальник міської військової адміністрації займався і розподіленням разом з районною адміністрацією гуманітарної допомоги. Тобто продукти харчування, вони роздавались, і запаси ці є у людей. І люди, ну, навіть, я ж кажу, ми певним чином навіть на це закривали очі, що у людей є ще ті запаси, але роздавали, тому що розуміли, що ситуація може суттєво погіршитись. Крім цього, ситуація з приводу їх перебування, то люди перебувають, ми розуміємо, в жодної там домівки, в незалежності від поверху, це не може бути, це підвальні приміщення, це укриття. І тому що вони фактично там і лишились вцілілими, і то не скрізь. Дякую, пане Павле, за цю інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ми говорили про ситуацію в Солидарі, почули, що трохи більше як півтисячі людей залишаються в цьому місті. Є бажаючі тепер вже виїхати. Це ті люди, які не хотіли виїжджати. Зараз там частина з них вже бажає виїхати, але, на жаль, Солидар під постійними обстрілами. Там воюють російські вбивці, які не рахують життя ні цивільних, ні військових.